что идет? Вон идет, вон прямо, прямо, вон он стоит. Такая вот вся хуйня. Девица, трясатка. Аккуратно, чтобы авиабомб. Турбина. Фух. Колесо. Ну. Подібурили його. Знатно. Якщо ти проти нас, ти нам уже не друг. Прийшов зі словом, зробим орігамі. Отримай справедливість і передай це мамі. Мама, мама, нас розбілів. Хто, синок? Збройні сили України.